В Ужгороді ліквідували пішохідний перехід на стику вулиць Підгірна-Собранецька поблизу ЗОШ номер 4. Рішення прийняли на засіданні транспортної комісії за рекомендацією працівників відділу безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції для попередження ДТП. У нас є рішення транспортної комісії, комісії з безпеки дорожнього руху, яка засідає. Там є представники відділу транспорту, є представники депутатів депутатського корпусу, є представники перевізників, які прийнято було рішення. Це в нас, якщо я вам точно скажу, це був протокол номер комісії номер 39 щодо ліквідації даного пішохідного переходу. Задля безпеки пішоходів працівники КШЕПу облаштували турнікетну огорожу, тож тепер користуватися потрібно переходом трохи далі – за 55 метрів на вулиці Собранецькій, додають у департаменті міської інфраструктури. Для дітей школи ми облаштовано, спеціально було облаштовано 2 роки тому пішохідний перехід лівіше. Ми повністю нанесемо найкоротші терміни, тобто найближчий тиждень ми нанесемо дорожню розмітку ще їм, щоб повністю зробити напрямки для переходу саме груп дітей з 4-ї школи. Тобто все буде в межах безпечного переходу, все для наших громадян.